Тут є молоде покоління. І ми би хотіли знати, скільки років назад було у вас весілля? Я то не буду вашого чоловіка питати, бо про цифри я знаю по собі, ліпше не питати. Ну, тому ви знаєте точно. Скажіть нам. Знаю, 25. 25 років – це яке весілля? О, супер. А у вас? 26. Ваші обласки? А от то вже навіть і мені цікаво. То ви пам'ятаєте один одного, ну, якось весілля? Я не пам'ятаю. І де ви могли колись сказати, що через 25 років і 26 ви будете цей, тут стояти вже сватами, і ваші діти будуть кланятися вам, коли прийде, правильно? Добре, то було у грабів, так? Добре. І де проводилось? То не було таких ресторанів, то було не модно робити. То була палатка, файно. Їхали в п'ятницю по каблук, так? Було? То вас треба питати. Та, а ну, розказуйте нам. Струтина, так? Ага, то ви тут місцеві, то ви десь тут їхали. Добре. І скільки людей було у вас на весіллі? Хто приходив, то й був гостем, ні? Правильно, а у вас? То десь приблизно так, як зараз. Добре, так. Це у нас мама нареченої. Ти який раз женишся? Перший? Перший. Перший і останній, правильно. До школи де ходив? Гравів. Правда? Правда. В школі хто біологію вчив? Є вчителька біології тут чи ні? Ану, ану, ану! Де? Руку, будь ласка, підніміть руку. Супер. Добрий був учень чи ні? А ви інакше не можете зараз сказати. Да. Ну, дивись, давай так. Як оцей палець називає? Великий. Добре, давайте занем цей палець. Добре. Оце як це називає? Вказівний. Ану, так, добре, вийдіть. Це як це називає? Середній. Середній, так. Правильно. Цей? Безіменний і? Ну, ви файна вчителька. Я би свою дитину до вас віддав. Майбутнє. Бо я ж не жонатий. Хоча, ну, не знаю. Дивись, від сьогоднішнього дня ці всі пальці, забудь, що ти вчила твою вчителька, то все і вказівні пальці. Вони вже не мають назви. Куди тобі тьоща покаже, то й будеш робити, то й цей. Добре. Ще раз оплески даруємо. Добре. А тепер так. Давайте згадаємо, щоб то хвилювання взагалі зійшло. 25 і 26, так? Давайте тако трошки повернемося 25 і 26 років назад. І згадаємо, як то було. Було гостів, було 150 і було не знаю скільки. І всі ті 150, я не знаю скільки, що співали молодим? Гірко, правильно? Гірко! Гірко! Але то не нашим, то цим молодим. Правильно? Гірко! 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 Супер! А 25 років назад ви теж такі буси мали чи ні? Супер! Ваші облески ще раз і передаємо вітальне слово для батьків. Дорогі наші діти, ми хочемо з татом привітати сьогодні вас з вашим днем весілля. Що побажати вам, я навіть не знаю. Побажаю вам Божого благословення. І щоб ви були завжди щасливі. Щоб для ти, синок, шанував свою дружину, а ти, Христинко, шанувала свого чоловіка. Щоб то ви були так одне для одного, як то ранне сонечко, яке сходить ясними промінчиками, щоб так ви світили одне для одного, щоб ви раділи кожній хвилині свого життя, яке ви будете йти по своїй стежинці і радіти разом з нами, напевно. Всього вам найкращого і щасливої вам життєвої дороги. Дорогі діти, я теж хочу вам бажати щастя, здоров'я і всього найліпшого. І тіточок, і навіть зрішок. Всього вам дякую. Дорогі діти, бажаємо вам щастя, здоров'я, благополуччя, любові, аби ви один одного розуміли, поважали.
і багато діточок. Всього вам найкращого. Дорогі діти, я приєднуюся до слів мамів та свата. Боже, всього найкращого. Здоров'я саме перше. Аби ви були здорові, здорові діточок. І любіться діти, кохайтеся діти, і будете мати діти. Так, від того воно так і є. Ваші області такі гарні, щирі слова. Ми не будемо пити, дуємо воду, нехай поцілує. Молодий молоду, нехай поцілує. Молодий молоду. Ми не будемо пити, дуємо юшку, нехай поцілує. Що це два? Наташа? Назар? Я Наташа. А, тебе? Назар і Наталя, так? Так. Чи проблема? Я вирішив це тако на місці рішати. Дружба хоче, важка не хоче. Ану, ще раз. Дружба хоче. Ану, Наташа, чи проблема? Десь тобі імпонує цей чоловік? Але часто. Ви мені задаєте незручні питання. Геть незручні? Так, ні. Та то не мені, то я не розумію. Ось ти молоді. Добре, а зараз на вас увага. Дивись, 150 людей скажу. Прямий ефір. Так, добре. Мало, мало, не будемо пити. Просимо, дуже просимо Наталю, буде нормально. Це видно, чесно. І Борестович замітив. Так, отож, поїхали далі. Ми не будемо пити, дуємо юшку, небе поцілує. Руй, дружба, дружко, небе поцілує. Руй, дружба, дружко. Кочечка випала. Від напруги такої, що все злітаєте. Супер, ну молодець. Ану, давай, ти це підтримав. Молодець, ти взяв приклад, ти все до уваги взяв. Давай так. Наташа. А цей пацане. Знову не незручне питання. Ну добре, все більше не буде. Добре. Ми не будемо. Сложные, актеры.
Летіла ворона та сіла на ладдя. Я не дурно то говорю.